І ржавий метал, цвяхи та небезпечні гойдалки. У Кропивницькому переважна більшість дитячих майданчиків потребують заміни чи ремонту. Тож наразі батькам треба більш уважно обирати місця для ігор малечі. Чекати дітям нових безпечних розвиваючих майданчиків або продовжувати грати там, де є хоч щось, дізнаємось далі. А що би ти хотів, щоб тут було? Не знаю. Можливо, домик якийсь, можливо, ракету якусь. Молода мати Ірина вкрай незадоволена ігровими зонами, розташованими біля її будинку по вулиці Кременчуцькій, 5. Поміж кущів та дерев діти грають на радянських залізних конструкціях, бо назвати їх дитячими не можна. Вони небезпечні, але діти у нас звикли, тому відповідно ми не драматизуємо. Ми ходимо або на інший мікрорайон через річку, на Ковалівку гуляти, там більш нові майданчики. В пісочниці не граємося, зазвичай просимо дітей туди не лізти, тому що безхатні тварини туди ходять теж у вбиральню. А це теж молода матуся Джема. Жінка розказує, що на її пам'яті дитячий майданчик вперше пофарбували працівники ЖЕО. Навіть змастили кремезні гойдалки, але суттєво полагодити майданчик навіть не обіцяють. Це, мабуть, перший раз за такий наш термін проживання. Тут ми бачимо таку картину. До цього такого не наблюдали. Можливо, раніше ми цього не замічали, бо в нас дитина поки тільки 5 років йому. Ну, за цей період, поки в нас дитина, ну, майданчики були такі, які вони є. Оце перший раз їх пофарбували. Хотілося б краще, хотілося б нам, щоб більш спрямованість була на безпеку дітей в першу чергу і на все ж таки якість тих ж самих гойдалок, наприклад, або там ці горки, да, щоб там більш там з ручками вони були, щоб дитина в безпеці була, коли з'їжджає, ніде не перевернулась, не скинулась, ніде. Ну, таким чином. І щоб менше, звісно, там ржавчини якоїсь було. Головні загрози для дітей на старих локаціях для ігор – оголені цвяхи, гостра арматура, діряві дитячі гірки та прогнилі сидіння гойдалок. Найбільше аварійних дитячих конструкцій у середмістях України, де стара забудова. Ба більше, урбаністи радять будувати майданчики, які будуть не тільки безпечними, але й викликати зацікавленість дитини. Олена – переселенка з Донеччини, наразі мешкає у Німеччині. Розказує про локації для ігор дітей за кордоном. Мы когда первый раз приехали в Германию, мы, получается, с детьми ходили и искали детские площадки. И это было очень тяжело сделать, потому что ты сначала как бы их особо не замечаешь, потому что они не такие яркие, как у нас в Украине, к которым мы привыкли, что там у нас прям игра красок на площадке, но такого нет. Здесь они немножко такие в строгом формате, немножко все такое серенькое. Но очень интересное в своєму плані. В Україні у 2021 році прийнято стандарт для дитячих майданчиків. Державний стандарт такий самий, який діє в Європі. Раніше ніяких правил для створення майданчиків не існувало. Юлія Гвоздович, голова громадської організації «Батьки в дії» в місті Львів, розказує про свій досвід створення сучасних локацій, де окрім розвиваючих гойдалок є інклюзивні. Наша така група мам і тат у Львові почала цікавитися вже досить давно, бо ми проаналізували всі дитячі майданчики нашого міста Львова і з'ясували, що в місті є понад 600 майданчиків і вони всі однакові. Ми ініціювали це у Львові, прийшли прямо до міської влади, але насправді отримали такий трошки навіть опір щодо зміни підходу до дитячих майданчиків. Такі креативні дитячі простори, як ми бачимо в більш розвинених країнах, зокрема Європейського Союзу, вони потребують чималих коштів. Вони потребують професійних архітекторів. Кожен майданчик повинен мати свого балансу утримувача, тобто чітко, конкретно, в кого на відповідальності він є. Далі, тому балансу утримувачу повинні виділятися гроші. Це я впевнена, що більшість з наших 1000+ громад України цього не роблять. А от що думають містяни про стан дитячих майданчиків, дізнавались просто неба. Так, є дуже велика проблема. Вони не гарні, не пофарбовані, не доглянуті. Іноді навіть брудно буває. Дітям не дуже зручно взагалі кататися. Так само, як і гойдалки, вони теж вже старі, скрипучі, вже скільки їм років. Дуже багато. От, наприклад, ця гірка, там в трубі отака дірка. Ніхто її не ремонтує.
тому, звісно, діти вивихають і ноги. Діти зазвичай обмежуються тим або обирають те, що є. Зазвичай у нас діти гуляють камінням, тобто, як звичні діти, як ми це робили. Вони збирають палиці, збирають каміння, тобто сюди вони рідко просяться. Наразі в Україні зберігається негативна статистика по дитячій травматизації на небезпечних майданчиках, тож батькам треба вимагати ремонтів у балансоутримувачів ігрових зон, якщо локації становлять небезпеку для життя дитини. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, Юрій Коропалов. Телевізійні новини СБН.